Шановні глядачі, раді вітати вас на нашому каналі. В сьогоднішньому відео хотіли б представити вам огляд обладнаної нами спальної кімнати, а саме двох виробів розпашної шафи на 5 фасадів і стінові 3D-панелі з підсвіткою. Стінові панелі являють собою щити з ДСП, які закріплені до стіни в два ряди – дальній і ближній. Простір між ними підсвічений діодною стрічкою. В темну пору доби така підсвітка створює в кімнаті надзвичайну атмосферу затишку. Використаний матеріал – ДСП преміум-класу бренду Saviola. Він майже не відрізняється ні на вигляд, ні на дотик від значно дорожчого натурального дерев'яного шпону. Поруч виготовлена шафа від стелі до підлоги з мінімальними зазорами. Всі видимі деталі з фарбованої МДФ плити, фарбування двосторонні, підбір кольору за системою NCS. Внутрішній каркас ДСП Egger Onyx сірий. Ручка в даному випадку у вигляді фрезерування висотою 1200 мм. При відкриванні двері автоматично вмикається підсвітка в поличці над вішалками. Її вмикає сенсор на відкривання, розташований зверху. Та ж сама підсвітка спрацьовує і при відкриванні іншої двері завдяки такому ж самому сенсору. Ну і ясна річ, вона продовжує світити і при відкритих обох дверях. Вимикається підсвітка тільки в випадку зачинення обох фасадів. Під відсіком з вішалками маємо блок висувних шухляд на всю ширину проєму. Просвіт між шухлядами, по-перше, застосовується замість ручки, по-друге, надає місце для кріплення завіс, що утримують фасад. Центральний відсік відкривається без ручки завдяки натисканню і механізму Tipon. Тут також вмикається підсвітка автоматично, розташована вона вертикально в правій стійці. На цей раз встановлені завіси з кутом відкривання 155 градусів, що роблять підхід до шафи більш зручним і дозволяють встановити шухляди на всю ширину проєму без додаткових вставок. Ліва сторона шафи вміщує в собі дві труби для вішалок. Труби чорного кольору, овальної форми, довжиною 1 метр. Також присутня LED-підсвітка одягу. Ну і варто зазначити, що на монтаж в квартирі обох виробів від початку до кінця знадобилося 2 повні робочі дні. На цьому наш сьогоднішній огляд завершено. Дякуємо вам за увагу, до нових зустрічей і нехай щастить!